Родини свята у Гаю. Житловий комплекс «Фамілія» влаштував дводенні великодні забави для усієї сім'ї. Зокрема, фамільний квест, де взяли участь 40 учасників. Троє переможців отримали повні кошики смакоти. Треба знайти різних героїв і відгадати відгадки, і вони вам мали наклеїти наліпки. І тоді за перший прибіг, тому їй дають перший. А ще гості Гаю задекорували родинне дерево у формі України. Тут бачите і голуби, пташки. Ну, дерево життя, я так розумію. Малювали боді-арт і дорослим, і дітям. У тренді – прапор, квіти та вуса. Вуса? А наша? Захотів. І на кого тепер подібний? На усатка. Я сьогодні вперше віддала себе в руки майстру з боді-арту. Не знаю, гарно? Дуже. Хотіла мак. Більше 200 дітей спробували освоїти турецьке мистецтво «Малюнок на воді». То мені занурили, тобто папір взяли, накрили, зняли і вийшло таке. Житловий комплекс «Фамілія» як соціально-відповідальний бізнес підтримує благодійні акції. Житловий комплекс «Фамілія» та уся команда нашої компанії щиро вітає жителів Львова із святами. Такі соціальні акції компанія проводитиме й надалі.